За підсумками 8-ї сесії Верховної Ради, народний депутат від Закарпаття Роберт Горват провів черговий звіт перед виборцями. За цей період політик був співавтором 22 законодавчих ініціатив, подав 25 депутатських запитів, зокрема до ПАТ «Укрзалізниця», про запуск швидкісного потягу «Інтерсіті» з полученням Київ-Ужгород через Бескідський тунель. І, звісно, не можна не згадати про успішні законопроекти про виноробство. Ми відмінили оптову ліцензію, коли виробник був, скажімо так, середній виробник або малий виробник був в нерівних умовах з великими виробниками, тому що 500 тисяч ліцензій, якщо ти робиш 10 тисяч пляшок, то у тебе 50 гривень вже зразу лягає на пляшку. Ліцензію на виробництво ти можеш дістати за 2-3 тижні. Тому от вийде постанова Кабінету міністрів і вже всі винороби знають, я спілкуюся з ними, що можна буде ставати виноробом. Окрім того, за словами політика, за цей період було розглянуто питання авто на євробляхах. Так депутати проголосували за закон у першому читанні. Тож, на думку Роберта Горвата, ці зміни зможуть врегулювати питання так званих пересічників. Ми зараз виходимо на роботу, і я думаю, що це питання теж буде вирішено позитивно. Там будуть правила однакові для всіх, і ми нарешті зможемо зареєструвати автомобілі на українські номери, і вони не будуть знаходитися там, не в зовсім чистому правовому полі в Україні. Заслухати політика зібралось чимало громадян, котрі позитивно оцінили пророблену нардепом роботу та готові висловити йому свої побажання на наступний період. Побажання громадян нардеп обіцяв взяти до уваги та додав, що попереду президентські та парламентські вибори, а тому викликів для країни буде чимало. Для нього ж в пріоритеті залишаються закони в сфері економіки для збагачення бюджету, а відтак і збільшення фінансування галузей освіти, медицини та соціальних виплат.